Усім відома Аліса, Капелюшник, Червона королева. На сцені гімнасти, артисти та танцюристи, а у залі тиша. У захваті від побаченого Олена на шоу «Жінка прийшла» разом із маленькою донечкою Соломією. Вперше вона от подивилась. Якраз їй дуже теж сподобалось все. Сиділа з захватом, дивилась все. Просто чудово, дуже сподобалося, особливо гімнастки. У захваті від номерів і пані Анна. Жінка прийшла, щоб підтримати донечку, адже вона на сцені. Неймовірно, я реально не очікувала такого яскравого шоу. Усі костюми, все продумано, дуже круто. Жінка переконана, такі шоу потрібно влаштовувати частіше. Це дуже важливо для наших діточок, це дуже важливо для їхнього розвитку. Нехай хоча б тут в них буде ця краплинка дитинства. Не зводила погляду зі сцени і пані Катерина. Жінка говорить, хоча й доросла, але в казку повірила. Мені дуже сподобалось, стільки талановитих дітей, це просто прямо the best of the best. Мені дуже сподобалось. На сцені лазерне шоу-вистава «Аліса в країні див». Головну роль дорослої героїні виконала Дар'я Майчук. Дівчина ділиться, персонажі дуже імпонує. Це про дитячі мрії, я вже не дитина, на жаль, і я можу себе зворотньо повернути у дитинство, прийти в якісь нереальні просто місця, де є казкові герої, просто фантастичні. До шоу також залучили лазерні технології та LED-екран. Спеціалісти впевнені, це додало магічності. Це симбіоз праці дітей, творчих колективів, циркового майстерства. Я вважаю, що це дуже цікаво буде, коли актори в постановці своїх номерів використовують лазерні технології, і вони доповнюють друг один іншого. До лазерного шоу-вистави залучили 7 різних колективів, як танцювальних, так і акробатичних. А все, щоб повернути дорослих у дитинство, а малечу занурити у казку, говорять організатори. Кожен з нас – Аліса. Тобто ми всі Аліси. Ми всі, коли ми маленькі, ми мріємо стати дорослими. Коли ми дорослі, ми кожен з нас хоч трішечки повертався в дитинство і хотів там побути, так? І це для нас дійсно це життя таке в нас. Ось на цьому і поставлена задум режисерський цієї вистави. На цьому зупинятися не планують. Організатори обіцяють у майбутньому порадувати глядачів новою виставою. І нагадують, для дітей переселенців і дітей з аутизмом квитки безкоштовні. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».